Вітаю, з вами телеканал «Відкритий». Як завжди, о цій порі новини. Доброго та позитивного дня вам бажають Валерія Майна та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події середи дивіться просто зараз. Черговий антирекорд захворілих на коронавірус зафіксували на Дніпропетровщині. За останню добу 1792 нові випадки. Найбільше у Дніпрі, Новомосковську, Кам'янському та Кривому Розі. Минулого дня недуга забрала 60 жителів регіону, проте одужало понад 2 тисячі. В Україні понад 23 тисячі нових захворілих. Крім Дніпропетровщини, в антилідерах – Харківська, Полтавська, Одеська та Донецька області. Загалом в Україні вже вакциновано майже 12 мільйонів українців. З них отримали дві дози – понад 8 мільйонів. Вакцинація в Україні врятувала вже 6 тисяч життів, наголосили в МОЗ. Вакцинація в 11 разів зменшує ризик смертності від дельта-штаму COVID-19. Це результати дослідження Американського центру з контролю та профілактики хвороб. Ряд європейських країн вже підтверджують це дослідження на практиці. Наприклад, Велика Британія, Німеччина, Бельгія – із більш ніж 65% повністю вакцинованого населення зараз демонструють у 8-14 разів меншу летальність, ніж під час весняної хвилі, яка була в цих країнах. Зацікавилася СБУ. Служба безпеки України заблокувала схему фальсифікації ковід-сертифікатів у Дніпрі. В одній з місцевих амбулаторій викрили лікаря, який щодня виготовляв до 30 липових документів про щеплення. За внесення неправдивої інформації в систему Health він брав з людини 2,5 тисячі гривень. Під час обшуків у нього виявили печатки та штампи різних лікарень, бланки для діагнозів, чорнові записи, що підтверджують протиправну діяльність, та 50 тисяч гривень. Відкрито кримінальне провадження. Медику загрожує до 10 років за ґратами. В ході досудового розслідування встановлено, що один з медичних працівників міста Дніпра за грошову винагороду в розмірі 25 тисяч гривень пообіцяв видати 10 особам ковід-сертифікати без вакцинації. Чоловіка затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та повідомлено про підозру. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 10 років. Наважився. Сінгапур перестане оплачувати лікування пацієнтів із коронавірусом, які не зробили щеплення за власним бажанням. Про це повідомляли в місцевому МОЗ. Це означає, що тепер лікарні самостійно оплачуватимуть рахунки за невакцинованих людей. У відомстві додали, що неімунізовані непропорційно збільшують навантаження на ресурси охорони здоров'я. Рішення набуде чинності з 8 грудня. Однак уряд, як і раніше, повністю покриватиме медичні рахунки пацієнтів, які мають протипоказання до щеплення. Яку вакцину обрати, коли імунізуватися та побічні ефекти? Це ті питання, які хвилюють людей перед щепленням. Медики наголошують, боятися нічого. Протипоказань практично немає. Варто утриматися від щеплення лише тим, хто має алергічну реакцію на першу дозу, наприклад, анафілактичний шок. Хронічні хвороби не є протипоказанням до щеплення. Навпаки, такі люди, якщо не щеплені, ризикують важче перенести ковід. Погане самопочуття після щеплення – теж нормальне явище, кажуть лікарі. Втома, жар, головний біль – типова реакція організму в перші 3 дні після вакцинації. У Дніпрі вакцинуватися від COVID-19 можна у 12 центрах. Вони працюють у будні з 9 до 17, у вихідні – до 14. Наразі на вибір 3 вакцини – Pfizer, CoronaVac та AstraZeneca. Рекомендують робити 2 дози однаковими вакцинами. Але в деяких моментах дозволяється національну технічну групу з імунопрофілактики Міністерства охорони здоров'я, є рекомендації взаємозамінювати вакцини, зроблені на одній технологічній основі. Тобто це, якщо МРНК-вакцини Pfizer і Moderna, також AstraZeneca корейського, індійського чи італійського виробництва. Також можливо взаємозамінювати вакцини векторні і МРНК. Тобто, якщо одна доза зроблена AstraZeneca, можливо зробити другу дозу Pfizer. Зараз змінились немножко сроки ревакцинації. Тобто, першу дозу для вакцини Pfizer ми отримуємо, а вторая ревакцинація, тобто получення второї дози, проходить через 21 день. Якщо людина заболіває, уїжджає,
Значит, мы можем проревакцинировать человека на протяжении 180 дней. По вакцине AstraZeneca ревакцинация рекомендуется через 28 дней. Но опять же, тот промежуток, который человек может обратиться за второй дозой, это 180 дней. И по коронаваку раньше был период 28 дней, сейчас этот период считается с 14 дня по 28 день. Вода буде якіснішою і перебоїв з подачею не буде. У цьому запевняють на Кайдацькій насосній станції. Там замінили старі електромережі, через які торік правий берег кілька разів залишався без води. Це перший етап реконструкції стратегічного для Дніпра об'єкта. Оновлення станції бачив наш Олександр Тущенко. У грудні 2020-го весь правий берег Дніпра залишився без води. Причина – пошкоджена електромережа станції. Кілька днів Кайдацька насосна не могла поставляти воду до домівок городян. І такі ситуації не поодинокі. Бувають якісь земляні роботи, проходять. Бувають кабелі, у нас муфти дуже багато встановлених, які теж зі часом виходять, скажімо так, підпитують влагу і починають стріляти кабель. На сьогодні всі кабелі електропостачання, а це 2,5 кілометра, замінили на більш надійні, додали ще й резервні. Це має забезпечити безперебійне живлення станції за будь-яких обставин. Більшість техніки на станції ще з радянських часів. Про енергоефективність та швидке очищення води не йшлося. Фільтри 1912 року, фільтри 1948 року. Отут ми зараз дивимося фільтри 61-го року, фільтри 1968 року. Тут, в принципі, прикидуйте, скільки ще треба попрацювати, щоб вийти, як кажуть, вже... Тут розділено поетапно, щоб ми не стояли. Тут вже встановили насоси, які дозволяють заощаджувати 40% електроенергії. Зараз станція працює не наповну, але цього достатньо, щоб забезпечити водою жителів правобережжя Дніпра. Та реконструкція не вирішить головної проблеми – якість питної води. На сьогоднішній день при виході з насосної станції, насосно-фільтрувальної станції, проби води у нас відповідають всім нормам. Як тільки вода потрапляє в сіті, происходит так называемое вторичное загрязнение. Поскольку трубы уложены достаточно давно, они имеют уже на себе какие-то определенные, то есть, если можно так выразиться, оброслости, и действительно происходит вторичное загрязнение. На вирішення цієї проблеми потрібні мільярди гривень та не один рік ремонтних робіт. Водоводи прокладали ще за радянських часів та нерідко під будинками. Зараз це ускладнює доступ до них ремонтних бригад. Однак у майбутньому знайдуть спосіб їх замінити, обіцяють посадовці. До трубопроводів руки дійдуть після реконструкції станції. Кайдацька насосно-фільтрувальна станція надає щодоби 256 тисяч кубометрів води. Олександр Тушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Горів базар. О 8-й ранку у Кам'янському спалахнув лівобережний ринок. На місці рятувальники встановили, що вогонь охопив ломбард, магазин одягу, кафе та секонд-хенд. Загальна площа пожежі – 700 квадратних метрів. Пожежу гасили 1,5 години. Приборкували полум'я 37 рятувальників та 8 спецмашин. На щастя, загиблих та постраждалих немає. До місця події відразу було направлено 3 автоцистерни. По прибуттю до місця події з'ясовано, що площа пожежі вже займала близько 700 метрів квадратних. Було направлено ще додаткові сили. Що стало причиною цієї пожежі, будуть з'ясовувати правоохоронні органи. І інформація наостанок. У середу 10 листопада частина Дніпра залишиться без світла. Зокрема, електропостачання тимчасово відключать у 7 районах міста. Це пов'язано з ремонтом мереж, повідомляють у компанії ДТЕК «Дніпровські електромережі». Роботи триватимуть орієнтовно до 18-ї. Час відключення може відрізнятися за деякими адресами. Більш детально про це читайте на нашому сайті opentv.media та в соцмережах. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим, нехай ваш день буде добрим і виробляйте імунітет до чужих поглядів та думок.